Ця велика пандемія – це далеко не остання пандемія 21-го століття. І далі буде лише гірше. Чому? Тому що це вірус, який передавався серед тварин, і потім якимось чином мутував і перейшов на людину. Ці випадки передачі ставатимуть тим частішими, що більше між собою контактуватимуть з одного боку види тварин, які раніше не контактували еволюційно, а з іншого боку – люди з тваринами. Чому це відбувається? Тому що ми все більше нищимо природу, ми все більше нищимо природні ареали для цілої низки видів, і ці види, ну, якісь гинуть, а якісь просто мігрують. І от коли цей вид, який мігрує, він потрапляє на територію, де він раніше не жив. І там він здибується з видами, з якими не контактував. І ось ці види місцеві, ендемічні, передають цьому зайді якісь свої віруси. Коли цей вірус потрапляє на, заражає ось цей новий вид, який кудись перемістився, він поширюється, наче пожежа. Чому? Тому що імунітет ось цих переміщених видів не знає, як із ним боротися.